Для приготування класичної сирної паски вам знадобляться сир жирністю не менше 9%, яйця, цукор, ванільний цукор, вершки, сметана, вершкове масло, цукати, волоські горіхи, кориця, мелений мускатний горіх і кардамон. Сир відіжміть у марлі від зайвої рідини. Перетріть його через сито, а потім ще раз перетріть вже з м'яким вершковим маслом. Відокремте від білків жовтки, збийте їх цукром та ванільним цукром до однорідної світлої маси. До жовтків додайте вершки і перемішайте. Поставте суміш на парову баню і варіть, помішуючи, до загуснення впродовж 5 хвилин. Яєчно-вершкову суміш поступово додайте до сиру і ретельно розмішайте. Остудіть її впродовж 10 хвилин. Сметану викладіть у марлю, щоб стекла зайва рідина, і залиште на 1 годину в холодильнику. Відстояну сметану додайте до сирної маси і добре розмішайте. Цукати замочіть у воді на 5 хвилин і обсушіть. Волоські горіхи підсушіть на сковороді та подрібніть качалкою. Додайте цукати, горіхи і прянощі до сирної маси та перемішайте. Форму для паски застеліть складеною у 2 шари вологою марлею і щільно наповніть сирною масою. Зверху покладіть гніт і поставте в холодильник на 4 години.